пильною увагою ужгородців опинилася будівля в історичному центрі міста на вулиці Волошина, 47. Уже кілька днів там тривають роботи незрозумілі громадськості. Працівники вже встигли зруйнувати частину фасаду. Активісти почали бити на сполох. Чимало ужгородців висловлюються проти і згадують, як свого часу на цьому місці відвідували крамниці. З роботи виходили, тут був магазин, ми ходили за молоком. Ранній час музикальний був. Раніше ще. А потім ходили, кафе тут було, на каву. А потім ходили, пам'ятаю, була італійська мода. Я собі курточку там купила. От це мало би залишитися як пам'ятка. Не дозволити цього. Дослідниця історичного Ужгорода, журналіст Тетяна Літераті, розповідає, будівля на вулиці Волошина зведена в 1900 році і довгий час належала вчителю. Далі він її продав сину, багатого винороба Цирилу Фонданичу, котрий відкрив магазин і торгував міцними напоями та їжею. Цирил Фонданич його придбав у 1936 році і з того часу там працював магазин його до 1951 році. У 51-му Цирил Фонданич розлучився зі своєю дружиною і вони продали цей магазин іншим людям. Для нас він просто становив цінність тим, що це була фактично одна з єдиних довоєнних вивісок, збережених в місті. Оцю вивіску намагалися забілити, вона проступала, потім хтось з орендарів приміщення відкрив цю вивіску, і так вона радувала нас до недавнього часу. Будівля перебувала в аварійному стані. В управлінні містобудування та архітектури Ужгородської міськради переконують, наразі цей об'єкт знаходиться в приватній власності. А забудовник виконав усі заходи, які вимагаються відповідно до закону про охорону культурної спадщини і одержав необхідні дозволи на реконструкцію. Перед розробкою документації проєктної замовником було виконано вимоги. По-перше, розроблено історико-містобудівне обґрунтування можливості зазначеної реконструкції власного житлового будинку з надбудовою другого поверху. Були визначені висотні параметри, не вище там 12 метрів, врахування традицій, щільності і так далі. Щоправда, забудовник не розмістив паспорт об'єкта з інформацією про те, хто проводить реконструкцію, як виглядатиме будівля після закінчення ремонту і який термін виконання робіт. Цією інформацією не володіють і в управлінні містобудування. Мають тільки наочний проект з допустимими масштабами і знають, що в майбутньому це буде житлово-торгівельне приміщення забудовника Сергія Фаркаша. Виконавець робіт поки що навіть не сплатив штраф через порушення, мовляв, через формальну складову. Управління містобудування не одержало нові бланки для оформлення цієї процедури. Тим часом прокуратура області вже відкрила кримінальне провадження. В різних засобах масової інформації повідомлення про те, що вчиняється руйнація, повне знищення будинку Фонданича під приводом реставрації цього будинку. Було дана вказівка і внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань вказаний факт за частиною 2 статті 298 Кримінального кодексу України. Це незаконне знищення, руйнація культурних пам'яток і передбачається відповідальність за це, починаючи від досить суттєвого штрафу і найсуворіше це до 3 років позбавлення волі. Наразі на місці тривають будівельні роботи. Історична вивіска довоєнного часу «Фонданич» зруйнована, а на проакті надпис збережений, однак стилізований. На момент виходу матеріалу з'явилася інформація, що паспорт об'єкта таки встановили. Будівля має бути зведена до вересня 2018 року.